Максимальний бал із зовнішнього незалежного оцінювання з фізики – 200, набрав Павло Утюж, який цьогоріч закінчив 11 клас у Запорізькому навчально-виховному комплексі номер 109, що у Дніпровському районі. Каже, був упевнений у своїх силах. Три дні до ЗНО там повторив декілька тем, які викликали найбільше труднощів, а так, в принципі, ми 5 років вчили вже в школі, ось і до Олімпіад з Людмилою Горюлівною готувались. В обласних теж брали участь, тобто рівень якийсь в мене вже був і знання теж. Те, що в мене 10 балів, я дізнався вже на наступний день, коли навіть ще не було офіційних результатів, але вже були відповіді. Не знаю, очікував такий результат, тому все одно дуже радий, це круто. Одного балу до результату Павла Утюжа не вистачило його рідному брату Кирилові, який теж складав фізику. Я помилився в одному тесті, якраз про те, що брат казав, що там спірне питання доволі було, ми обрали там різні варіанти, я помилився. Здебільшого задоволився, 99 – це високий результат, але трошки неприємно, що майже 200, зовсім дорого не дотягнув. Готувала братів до зовнішнього незалежного оцінювання вчителька з фізики Людмила Трифонова. Я готувала для них завдання особливі, важкі. Олімпіадного рівня, який, якщо подивитись, цей рівень олімпіадний, він набагато вищий, ніж рівень ЗНО, на декілька щаблів. Ми з ними працювали не тільки на уроках, після уроків, вони такі дуже завзяті хлопці. Ми працювали на канікулах, ми працювали під час карантину. І дистанційно, і очно приходили, бо якщо ви не знаєте, що таке олімпіади, а ми готувалися, ми мали на меті стати найкращими в області з фізики. В цьому році, коли вони закінчували 11 клас, вони отримали 2 перших місця в області. За словами Людмили Трифонової, дистанційне навчання під час карантину не завадило якісній підготовці братів до зовнішнього незалежного оцінювання. Дистанційне навчання, коли дитина хоче навчатися, коли вона мотивована до навчання, то дистанційне навчання – це гарна форма. Складність була ще в тому, особливо під час карантину. На олімпіадах є так званий експериментальний тур, і там треба вміти щось дослідити і таке інше. Тут була складність. І ми, зрозуміло, приходили до школи, виконували всі вимоги карантину, да? І виконували ці завдання. Вони були досить складні. Брати Утюжі кажуть, планують пов'язати майбутню професію з фізикою. Павло хоче стати вченим фізиком, а Кирило – опанувати нанотехнології. Ольга Іванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.